Як м'якаєш гарно. Тобі зручно? Після обідній сон, так? Обід він вже з'їв свій. Тепер він спить. Він накупався в чані. Він так боїться купатися в чані, це просто. Він начебто та собака, яка повинна вміти плавати. Він грибе, все, але так боїться, він навпаки, він не пливе, а намагається просто з того чана втекти. Догрібає до берега і вилазить звідти. Такий кумедний я не можу. Зараз втомився і спить. Мамина крошечка. То твій друг прийшов, так? Ой, морда застрягла. Твій дружок прийшов? Так? Друг? Thank you.
виселилися з будиночку. Все, наш відпочинок завершено. Шкода, шкода, нам дуже сподобалось. Ще повернемося сюди. Прощавай, будиночок. Кіся, кіся, кіся. Привіт, привіт. Ой, яка кіся у нас. Все, прощавай, кицька. В наступному році з тобою побачимось. Ти така хороша.